Мене звати Володимир Борщ, я директор і засновник компанії ВТЕХ, яка в Україні представляє вбудовані системи пилевидалення «Артехніка Тубо». На власному прикладі і на власному будинку я хочу вам показати принцип роботи тієї системи і основні переваги. Запрошую. На цьому об'єкті ми хочемо вам вживу представити переваги системи пиловидалення, складові цієї системи і як воно працює. Перш за все, це є серце системи, сам центральний порохотяг, який розміщений в технічному приміщенні. Ми його не бачимо, ми його не чуємо. Отак виглядає цей агрегат для 160-квадратного будинку. Це повітропровід, який викидує відпрацьоване повітря. Це патрубок підключення до системи пиловидалення, яка є вбудована, верніше мережа. Це є сам порохозбірник. Раз на 2-3 місяці до нього треба ходити, для того, щоб простим способом зняти, очистити і знову поставити на місце. Від нього є зовнішній видмух, повітропровід, який на вулицю, і є підключення до системи пиловидалення. Це є труби невеликого діаметру, які вмонтовані в стіни, в стелі, в тіло будинку. Ці речі закінчуються пневморозетками, які візуально нам нагадують електричні розетки. Достатньо до розетки підключити шланг. Стандартна його довжина може бути 7-9 метрів. В шланга так само є ручка, є вмикач системи, телескопічна трубка і щітка. Процес ззовні виглядає дуже подібно, як і звичайним портативним порохотягом. Відпрацьоване повітря рухається по трубі, рухається по системі, потрапляючи в порохозбірник центрального порохотягу, де воно відділяється від великого бруду і, проходячи через невеликий фільтр, 100% викидується назовні. Портативний порохотяг, звичайний, як його можна ще назвати, працює трошки по-іншому. Я це називаю на принципі адської кофемовки. Причому ззовні виглядає дуже подібно, але він одразу в себе втягує повітря, його дрібнить порох через високі оберти турбіни, залишає грубе сміття в порохозбірнику, а відпрацьоване повітря разом з видмухом ще забруднює ту зону прибирання, в якій він знаходиться, або піднімаючи ще навіть в повітря той пил, який ми ще не встигли прибрати. Звичайно, виробники розказують нам про системи фільтрації. Та? Ми там 99,9 факторіаль. Тобто, сама найдрібніша частинка відфільтрована, все рівно вона є, вона сама шкідлива для нашого здоров'я. Легені це вже не вловлюють, вірніше, не фільтрують.
І це все попадає в кров. Ну, щоб ви розуміли, кожен п'ятий алергію зловив вдома. Тобто пилова алергія – це саме найбільше зло, яке ми поки що маємо. І я навіть не дивуюсь, чому аптеки знаходяться кожних 500 метрів. А тепер про роботів. Роботів-порохотягів, так, які полегшують нам життя, які прибирають наші оселі, з якими користуватися з однієї сторони досить таки зручно, бо вони та якби самі роблять свою роботу. Але є нюанс. Нюанс полягає в тому, що за рахунок невеликого об'єму порохозбірника їх треба періодично очищати. Тобто, якимось чином вимазувати руки і вдихати цей порох. Наші роботи, роботи-аертехніка, такого в лапках щастя не мають. Тобто вони, заряджаючись на док-станціях, самоочищаються. До них підведена пневмомережа, яка сама їх очищає. Тобто ця штука живе своїм життям, ми його не бачимо, ми його не чуємо, а він, як кажуть, тихо робить свою роботу. Різниця велика. Зрештою, система пиловидалення для тих людей, хто знає ціну здоров'я.